Hey guys, today we're gonna read a story about traditions during winter. The story itself is at a B2 C1 level, but don't worry if you're a beginner. I've added English subtitles. You'll find 3 quiz questions at the end of the story. You can also check out my Patreon, where you'll find extra exercises for this video. Okay, let's get started with the story. Українці дуже люблять свята. Зима в Україні – це не просто пора року, а найпоетичніший, найбадьоріший час чудес, традицій та обрядів. Саме взимку ми маємо цілий цикл свят. Він починається із Дня Святого Миколая, 6 грудня, коли дітям під подушку кладуть солодощі та подарунки. Різдвяні традиції українців містять у собі язичницькі та християнські риси. Кульмінаційним моментом зимового періоду вважаються різдвяні святці, які поєднують Різдво, Новий рік та Водохреща. 25 грудня українці святкують Різдво Христове. До святкування Різдва українці дуже ретельно готувалися. Прибирали, прикрашали будинки та купували новий одяг. Святвечір – це святковий вечір перед Різдвом. Це свято відзначають у родинному колі. На стіл готують 12 пісних страв, головною серед яких є куття. У хаті, крім ялинки, ставлять дідуха, який уособлює багатство в домі та достаток. У різдвяний вечір у двір будинку можуть постукати колядники, які йдуть з колядою від хати до хати, сповіщаючи радісну новину – народження Божого дитяти. У всіх храмах відправляються святкові різдвяні літургії. Ще один важливий символ Різдва – вертеп. Спочатку вертеп ставили як лялькову театральну постановку. Згодом із лялькового дійство перетворилося на справжній вуличний театр із колядками, жартами та веселощами. В переддень Святого Василя, 31 грудня, до півночі щедрувальники обходять оселі, щедрують переважно дівчата, а парубоцькі гурти водять меланку. Хлопці, вбрані у меланку й Василя, цигана, смерть, козу та інших персонажів, висловлюють добрі побажання, веселять піснями, танцями, жартівливими сценками. Наступного дня на Василя, 1 січня, щойно починає світати, хлопці йдуть посівати зерном. Завітавши до хати, посівальник сіє зерно і вітає всіх із Новим роком та святом Василя. 6 січня відзначають Водохреща. Це свято таїнства хрещення, яке Христос здійснив у віці 30 років на річці Йордан. В цей день освячують воду, яка є головним символом цього свята. З давнини вірять, що ця вода має цілющі властивості, і нею можна здолати різні неприємності. Її зберігають цілий рік, і вона не псується протягом року. Про завершення різдвяних свят свідчить день у церковному календарі – Собор Івана Хрестителя. Предтечі, 7 січня, у народі поширилась приповідка: прийшов Іван Предтеча, забрав свята на плечі, поніс їх аж до Риму, а принесе на наступну зиму. Українські зимові свята – це час, коли оживає історія, відчувається родинне тепло. Ці традиції передаються з покоління в покоління, зберігаючи дух нашого народу, його віру, культуру та унікальність. Як називається вечеря перед Різдвом? Меланка, святвечір, щедрий вечір. Святвечір,
Які пісні співають на Різдво? Щедрівки, веснянки, колядки. Колядки. День, коли віряни освячують воду, називається Водохреща, Різдво, Василя. Водохреща. Okay, that's it for today. Thanks so much for watching and see you next time. Bye.